Бритвін, буцім навмисно, не зрозумів питання. «Як хто?» Зиру повернув другий бік, Стьопка кулею метнувся за чагарниками і впав ледь не під самою крайньою черідкою молодого вільшавника. За якусь сотню кроків од насипу. Декілька хвилин він тяжко зморено сіп, розпластавшись на майже голій тут, не зарослі ще травою чорній землі, і видивлявся на дорогу. Найгірше, здається, минуло. Він підібрався до моста, його, мабуть, не помітили. До мосту звідси було так близько, що ставало страшно. Він уже міг кремсанути по ньому з автомата, хоча, звісно, тепер ліпше було мати гвинтівку. З неї куди зручніше було зняти вартового, який тим часом ледаче сновигав туди-сюди між поручні. На середині ненадовго спинився, подивився вниз, плюнув і з хлопчачою цікавістю простежив, як містечка незабаром з'явилася.
підвода, яка хутко котила дорогою до моста. Ще за деякий час стало видно, що ця бричка, запряжений у неї справний буланий коник, рухливо кидав копитами, норовисто вигинаючи гарну, закоротко підстриженою гривою шию. Стьопка збагнув, що це хтось із начальства. Справді, незабаром бричка ненадовго і...
чи для того, щоб підпалити? «Що ти робиш?» – розпачливо закричала все Степані. З того кінця моста до фурманки вже бігло троє поліцаїв. Рослик скрів задніми ногами по настилу, марно намагаючись підвестись, він перекосився впершись одним колесом парапет. Стьопка на колінах хитнувся, завіття в бік, ловлячи на мушку тих, що бігли, але йому забракло якоїсь секунди, щоб поєднати її з прорізом. Як могутня сила вибуху кинула хлопця на землю. На всю глибину здригнулася заплава, тепла смердюча хвиля шаснула по чагарниках. Оглушений Степан якоюсь часткою почуття відзначив, як щось важке гепнуло поряд. Він одразу ж схопився, ковтаючи гірку слину, навпомацьки вхопив біля себе автомат, клуби їдкого рудого диму огорнули кущі, очі застелило слізьми, хлопець спотикнувся і знову.